Ні пройти, ні проїхати. Мова про перенасичення центральної частини міста приватним транспортом. Водії для паркування обирають найрізноманітніші місця, подекуди тротуари та газони. Не відлякують місцевих керманичів навіть знаки, які забороняють паркування у прилеглій зоні. Це проблема не одного року, і в очільників міста таки дійшли руки до чергової спроби її вирішення. Головна ідея – зменшити кількість приватного транспорту. Тож у місті хочуть зробити платні паркувальні майданчики. Як зазначено на сайті міської ради, стосується це 32 локацій, які за попереднім розрахунком вміщатимуть 945 автомобілів. Це має врегулювати хаотичне питання з парковками в місті. І умовно, ви маєте автомобіль, і ви розумієте, що якщо я виїду, мої справи в місті, в центральній частині міста, там на півдня, мені дешевше буде залишити авто вдома, сісти на маршрутку чи тролейбус і поїхати громадським транспортом туди і назад, вирішити свої питання і не платити парковку за півдня. От, а інколи дійсно потрібно автомобіль і таким чином. Тобто це допоможе трохи розвантажити вуличну шляхову мережу міста. Самі ж водії переконані, введення платних паркомісць не зменшить кількість автівок у центральній частині міста. Всі, як їздили, як я кажу, так і будуть їздити. Просто дайте парковки, бо це дійсно, це дуже погано. Тому що, наприклад, ставиш, там не можна ставити, там можна ставити, ставлять знаки десь в одній стороні, там знак, ти не знаєш, де той знак, там десь він є. Водії раді ініціативі від міської влади, адже зараз залишити автівку без порушень у центрі міста фактично неможливо. 30 гривень, 40 гривень запросто, без проблем, з задоволенням дам гроші, і щоб мене не чіпали, щоб була та парковка. Спочатку треба створити місця, де ставати, а потім штрафувати, хто порушує. Ну, я би хотіла, щоб це було бюджетно протягом дня. Якщо ця машина залишається на ніч, це, звичайно, може бути з метою охорони, тоді це може бути значно вища оплата. Ба більше, корінь зла, на думку водіїв, росте зовсім в іншому місці. Через часткову відсутність інфраструктури у вигляді велодоріжок окремі керманичі надають перевагу саме автівкам. Я особисто надаю перевагу більше там самокату, велосипеду, у нас не розвинено це питання, тому доводиться користуватися там авто. Однак стосовно платних паркомісць, поки що питань більше, аніж відповідей. Швидше за все, це муніципальні будуть парковки. Швидше за все. Хоча не виключений варіант і приватної концесії. Тобто, все одно буде єдина мета. Так? Тобто, навести лад з паркуванням в місті, місто, як і кожне місто в Європі, і ті міста, які є в Україні, які ввели парковки, мають мати дохід до міського бюджету. І чи це буде приватна чи муніципальна, однозначно це питання вирішимо, і воно, в принципі, не буде грати суттєвої різниці. Тож у процесі розгляду до проекту ще будуть вносити зміни. До слова, перша спроба вплинути на ситуацію із перенасиченістю приватним транспортом міста була у 2021 році. Тоді з метою покращення умов безпеки руху пішоходів і автотранспорту, а також розбудови мережі платних паркомісць на території Рівненської міської громади, навіть затвердили перелік вулиць, яких стосуватиметься нововведення. Однак далі робота не пішла. То ще вдасться цього разу зрушити справу з мертвої точки, покаже тільки час. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.